Особливі солдати. Державна прикордонна служба вперше за 9 років відновила призов на строкову службу. До кінця червня зеленими беретами стануть понад 4 тисячі юнаків віком від 20 до 27 років. Першу десятку призовників із Львівщини вже відправили на навчання у місто Ізмаїл, що на Одещині. А зараз понад півсотні приймав кінологічний навчальний центр у Великих Мостах. Яким був перший день у війську для новоспечених солдатів? Далі у сюжеті. До перону Львівського вокзалу прибуває на перший погляд звичайнісінький потяг. Та у столицю Галичини він привіз особливих гостей – 60 юнаків із Кіровограда і Запоріжжя. Вони першими за 10 років проходитимуть строкову службу у лавах прикордонників. Юнаки ледь стримують емоції. Зі сльозами пролежали. Мама дуже погано, тому що сина відпускати не хотіла. Тато, я думаю, рад. Радий дуже. У новому, хоч і тимчасовому домі хлопців уже чекали. Перший день у кінологічному навчальному центрі у Великих Мостах. Для них розписаний до найменших деталей. Спершу перекличка, а після – оформлення документів. Уточняємо ваші персональні дані. Якщо якась помилка, ви зразу повідомляєте. Єхімович Валерій Володимирович, так? Далі на юнаків чекає розмова із психологом, огляд лікаря та отримання першої у їхньому житті військової форми. Завершує перевтілення – зміни іміджу. Однак вона до вподоби не усім. Питався настроїтися на це. І не вийшло? Ні. Перша ніч у казармі для хлопців тільки попереду. Тут новоспечені солдати облаштуються разом із київськими призовниками. Їхня група прибула сюди декількома годинами раніше та вже отримала ази військової служби. До вас звертається старший начальник, ви обертаєтесь з його сторону. Зрозуміло? Щоб комар носа не підточив, такими мають бути солдатські спальні місця. Застелити ліжко під лінійку добре вдається Сергію. Хлопець каже, служба сподобалася, тож у майбутньому хоче підписати контракт. Прийшла повістка, подзвонили з райвійськомату, що треба прийти, віддати честь родині. Приїхали на збірний пункт, ждали. Приїхали по нас з цієї військової частини майор і старший прапорщик, відібрали хлопців, сіли в поїзд, приїхали в частину. В принципі, будемо старатися вчитися і захищати батьківщину. Окрім цих юнаків, до кінологічного навчального центру приїдуть ще понад 1000, кожен з яких пройде відбір. Такої кількості солдатів тут ще не бачили. До приїзду строковиків, кажуть, готувалися 3 місяці. Крайні військовослужбовці строкової служби у нас в кінологічному центрі були у 2008 році. Ось з того часу у нас навчалися тільки військовослужбовці служби за контрактом. От, ну, така необхідність з'явилася, значить, готувати військовослужбовців строкової служби. Ну, на даний момент ми готові. По здоров'ю повинні бути, ніяких обмежень не повинно бути. По освіті, чим вища освіта, це для нас якість. Ми, тому що ми зразу тут проводимо співбесіди, визначаємо їхній рівень підготовленості і рівень освіти, щоб визначити вузькопрофільних спеціалістів. Солдати зможуть стати або кінологами, або патрульними. Перші перебуватимуть у навчальному центрі місяць, а ті, хто працюватиме з собаками – 3. Опісля їх відправлять на охорону державних рубежів. Ірина Сайович, Юрій Руденко, НТА. Новини.